Олена Усікова живе в Козельщині третій рік. Після окупації кіровська жінка з родиною вимушена була покинути Донеччину. Колишня керуюча банком бралася за будь-яку роботу. Вивчивши ринок праці, вирішила варити шоколад. Ну, из-за любви к шоколаду, из-за любви к кофе. Вот у меня проблема. Ну, не проблема, а вот почему меня это сподвигло. Когда домашний шоколад, вы делаете без добавок, без ароматизаторов. Это прекрасный шоколад. Я хочу развивать это производство. Полтавка Олена Атаманчук сама виховує дитину. Втративши роботу, художниця вирішила започаткувати власну справу – виробництво гранітних пам'ятників. Я вивчала цей ринок і, чесно кажучи, в мене була мрія відкрити свій власний магазин. Створити свій бізнес вимушеним переселенцям та малозабезпеченим допоможе ініціатива «Рука допомоги». Ті, чиї ідеї підтримала спеціальна комісія, матимуть безвідсоткову фінансову допомогу – 64 тисячі гривень. Уже відбулося засідання комісії, де 4 учасника пілотного проєкту захистили бізнес-плани, прийнято рішення по виплаті одноразової допомоги. 3 з них зареєструвалися вже як приватні підприємці і зараз йде відпрацювання їхніх потреб, укладання відповідних договорів. Комісія розглянула бізнес-плани учасників проєкту та визначила переможців. Пілотний проєкт реалізує Міністерство соціальної політики України за підтримки Світового банку в Харківській, Полтавській та Львівській областях. Завдяки ініціативі можна не тільки отримати гроші для розвитку власної справи, а й заробити на громадських роботах чи перевчитися. Юлія Кравець, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини.